Доброго ранку, друзі. Традиційно о цій порі ми говоримо про спорт. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Фінал Ліги чемпіонів УЄФА. Десь там видніється на обрії матч на НСК Олімпійському в нас у Києві, в столиці України. Та подія, на яку ми так давно чекали. Дійсно, найбільш статусний і потужний поєдинок для всього клубного та й взагалі світового футболу. Отож, він буде в нас, але до нього лишається лише один футбольний матч. Лише один футбольний вечір, який відділяє нас від фіналу Ліги чемпіонів УЄФА у Києві. Це поєдинок в вічному місті у Римі, столиця Італії. Після вчорашнього дуже гарячого вечора в іншій європейській столиці, але в Іспанії, в Мадриді, де на стадіо Сантьяго Бернабеу мадридський Реал приймав Баварію Мюнхен. Один з найбільш статусних матчів для світового футболу. І насправді він був відповідним вчора. Але сьогодні нам теж не буде нагоди сумувати. Попри те, що Ліверпуль фактично не залишив каменя на камені від Роми. 5-0 після дублю Мохамеда Салаха. Також дублем відзначився Роберто Фірміно, бразильський форвард команди з Енфілд Роуд стадіону у Ліверпулі. І також гол Садіо Мане фактично не лишили шансів Ромі. Але, що цікаво, за 10 хвилин до кінця поєдинку спочатку забив Едін Джеко, потім Дієго Пероті реалізував пенальті. І таким чином лише 3 м'ячі відставання замість 5. Тим більше ми пам'ятаємо, як і що зробила Рома у матчі відповіді в Римі після протистояння з Барселоною. Одна з найбільших сенсацій для європейського футболу в історії Ліги чемпіонів, чвертьфіналів. Після програного першого матчу з рахунком 4-1 на Ноу Камп на своєму стадіоні римляни здолали одну з найкращих та найпотужніших команд світу з рахунком 3-0. І ці самі 3-0 дозволять і сьогодні в півфіналі пройти далі, якщо Рома виграє з таким рахунком, але все ж таки підопічні Юргена Клопа, цього такого рок-н-рольного, романтичного німецького тренера, який дійсно не лише своїм іміджем, але й зрештою своїм і тактичним стилем відрізняється від фактично всіх тренерів світу. І шанси дуже непогані, аби Ліверпулю приїхати до Києва, але все ж таки Евсебіо Ді Франческо та його підопічні вірять в те, що Рома зможе створити ще одне не просто невеличке, а колосальне масштабне футбольне диво. Тим цікавішою буде гра сьогодні, попри те, що знову ж таки шансів мало в Роми, але ці хлопці з характером, і він в них є дійсно справжній такий римський характер. Отож, чекаємо на цю гру, тому що фінал в Києві вже зовсім близько. Отож, наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу, перемагайте!